провести позачергову сесію міської ради. Такою була найперша вимога активістів. Частина народних обранців, а також секретар Чернівецької міської ради не поспішали до зали засідань. І це лише обурювало активістів. Можна людей нет бензина доехать на роботу, ми їм привезем бензин, дрова. Оскільки Віталій Михайлішин так і не з'явився, активісти попрямували до його домівки, щоб особисто запросити на засідання. Це ви через двері ніби не чуєте. Михайлішин, виходи, подлий трус. Двері так ніхто і не відчинив. Однак загалом зусилля активістів виявились немарними. 44 народних обранців таки зібралися в сесійній залі. Одним з перших підняли питання щодо відставки Віталія Михайлішина. Рада може припинити повноваження секретаря більшістю депутатів від загального складу шляхом таємного голосування. Таємна кімната та скринька для голосування. Депутати, запевняють, дотримались всіх вимог закону. За 35, проти 8. Із трибуни виголошують, що народним обранцям вдалося достроково припинити повноваження секретаря Чернівецької міської ради, до речі, депутата партії регіонів. Повноваження секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина Віталія Михайловича достроково припинено. Окрім того, 11 депутатів Чернівецької міської ради оголосили про вихід із партії регіонів. Вийшли всі члени фракції партії регіонів, які сьогодні були присутні. Ходоровський Георгій Іванович, Ткач Василь Іванович, Паскаль Євгеній Іванович. Завершилась сесія тим, що новоспеченим секретарем міської ради став Ярослав Кушнірик. Ольга Андрійська, Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Місцевий час.